І в нашій студії вже наступний гість – це політолог Єрмак Нарымбай. Доброго дня. Доброго дня, вітаємо вас. Скажіть, будь ласка, як ви гадаєте, якими мають бути дії України для того, аби якомога швидше повернути українських моряків, які зараз перебувають в Росії? Тому що ми бачимо рішення суду міжнародного трибуналу, Росія не готова виконувати. Всегда в переговорах предлагается то, от чего другая сторона отказаться не может. Поэтому нужно обкладывать и плюсами, и минусами для российской стороны. Минусами для российской стороны являются козыри Украины в отношении проливов Босфор и Дарданеллы. Конвенция Монтрё, 19-я статья, говорит о том, что в случае объявления войны, юридического оформления войны, чего, допустим, Украина не сделала, состояния войны нет, это вся какая-то антитеррористическая операция, а то и так далее. И в этом ключе Украина до сих пор де юра не оформила в акт объявления оборонительной войны против России, агрессора. В этом случае Турция могла бы, обязательно должна по этой конвенции запретить пропуск через проливы для российских судов в Сирию. Это является большой проблемой. То есть нужно давить на Россию через пряник и кнут. Та же самый вопрос по поводу Приднестровья, который до сих пор является, скажем так, зоной, базой российских войск в тылу Украины. Есть плюсы. Вопросы, допустим, по созданию той телерадиовещательной кампании, о которой говорил Зеленский, с влиянием на общественное мнение внутри Российской Федерации. Вопросы коренных народов Поволжья, Кавказа, Сибири, которых унижают, оскорбляют и забирают школы, закрывают право на преподавание, на изучение коренных языков. Это все вопросы, которые для России, надавив на которые, Россия может пойти на быстрые вопросы на условиях Украины. Давайте зараз почуємо ще одну думку. Якраз відновили ми зв'язок із політичним оглядачем Кирил Рижанов. Із нами на зв'язку, пане Кириле, вітаємо вас. Здравствуйте. Хочемо вас запитати щодо звільнення українських моряків, які перебувають в Росії. По-перше, якими мають бути дії тут України? Ось гість нашої студії Єрмак Нарымбай говорить, що треба на Росію тиснути, але водночас застосовувати пропорційний метод кнута і пряника. Як гадаєте ви? Дія України в даному випадку, безумовно, я не берусь розписувати. Во-первых, это требует скорейшего, но достаточно компетентного по своему уровню обсуждения у тех, кто уже занимался обменом пленных, чья деятельность в контактной группе действительно приносила свои плоды. Это может быть Виктор Медведчук, это могут быть другие участники переговоров. Соответственно, основное лишь, что со стороны украинской власти на данный момент требуется, это демонстрация как изнутри, то есть для участников мирных переговоров, для компетентных в этом вопросе специалистов, своей готовности прислушиваться к ним, идти на конкретные действия по освобождению моряков, так и внешне. Достаточно четкая трансляция, что Украина открыта к переговорам, что Украина ставит и будет добиваться своей целью скорейшего освобождения для наших моряков. И при этом, будучи готовы к переговорам, безусловно, будет отстаивать свои интересы. Но освобождение моряков – это главный наш интерес в данной ситуации, как мне кажется. Пане Кириле, ось ви згадали Віктора Медведчука як ефективного переговорника. Говорить він і про те, що необхідно вирішувати нагальні проблеми, які є в країні, в тому числі економічні, але при цьому не варто чіпати суперечливих питань, таких як мовні, тому що на перший план мають виходити все-таки добробут людей. Як ви гадаєте, тут ці процеси мають йти паралельно, чи варто все-таки йти тим шляхом, аби покращувати економічні життя українців, і тоді ось ці проблемні питання, вони врегулюються самі собою? Ну, само собою точно нічого регулюватися не зможе, але в цілому я не бачу, як одне протирічить другому. Тобто ми їх маємо вирішувати паралельно, правильно я розумію? Так.
Так, і давайте поговоримо про ще одну актуальну тему. Ось 21 квітня, відразу після завершення другого туру президентських виборів, Володимир Зеленський заявив журналістам, що для нього задачею номер один є звільнення всіх військовополонених та ув'язнених в Росії. Він пообіцяв зробити все, щоб повернути їх додому. Ці наміри 28 травня підтвердив голова партії «Слуга народу» Дмитро Разумков на прямому ефірі ток-шоу «Пульс» на телеканалі «112 Україна». 30 травня президент Зеленський зустрівся в адміністрації президента з родичами українців, які незаконно утримуються в Російській Федерації та перебувають у полоні бойовиків. Глава держави також повідомив, що провів зустрічі та наради з уповноваженою Верховної Ради з прав людини Людмилою Денісовою, начальником Генерального штабу Русланом Хомчаком та колишніми представниками України у тристоронній контактній групі, щоб детально розібратися у питанні звільнення заручників. Пане Кириле, вітання вам і від мене. Як ви, власне, вважаєте і бачите зараз, на якому це все зараз етапі знаходиться, і як, можливо, найближчим часом можна наближити вирішення цього питання, які необхідно кроки зараз робити і президенту України, зокрема, щоб ув'язнених українців, які, власне, знаходяться в Росії, щоб вони повернулися додому, щоб їх звільнити? К сожалению, мы видим, что вопрос изменения в контактной группе, вопрос переговоров и по Донбассу, и по освобождению украинских граждан, неважно, где они были захвачены, он в известной степени стал заложником борьбы различных группировок в окружении нового президента. Мы видим, что на данный момент он не может проводить полностью самостоятельную кадровую политику. Мы видим, что достаточно групп влияния, и это понятно, потому что избрание Владимира Зеленского было в интересах достаточно многих, и сейчас они пытаются влиять на него. И это, безусловно, печально. То, что мы видели, то когда отодвигались те, кто уже приносил пользу, конкретные результаты в ходе переговоров, в ходе обмена пленными крупномасштабных, такие как Медведчук. То есть первое, если говорить все-таки о внутренней политике, то тут важно, чтобы все украинские политики, вне зависимости от отношений между собой групповых, от идеологических пристрастий, возможно, обрели понимание, что освобождение наших граждан – это наш общий интерес, и, соответственно, нужен и такой подход, не идеологизированный в данном случае, и тем более не, назовем это так, предвыборно политизированный, а професіональний. Зрозуміло. Почули вашу думку. Дякуємо вам за ваші відповіді і коментарі, за те, що знайшли можливість з нами сьогодні поспілкуватися. Я нагадаю, що доєднався до нашого ефіру Кирил Рижанов, політичний оглядач. Він був з нами на прямому зв'язку. Говорили з ним низку важливих тем. Ну, а тим часом наш ефір триває далі. Рухаємось вперед. Так, будемо говорити про політичні плани української влади. Проблеми в роботі Верховної Ради можна було б вирішити шляхом запровадження двопалатного парламенту. Про це заявив представник президента у Верховній Раді Руслан Стефанчук в інтерв'ю РБК «Україна». Цитую, велика біда українського парламенту – половинчастий підхід до його формування, тобто змішана система виборів. В Україні вона себе не виправдала. Цю проблему можна було вирішити шляхом введення двопалатного парламенту, і таке рішення було підтримано на референдумі 2000 року. Це одне з можливих варіантів, який ми будемо розглядати. Ми не готові сьогодні ігнорувати думку громадян, висловлену в 2000 році, заявив Стефанчук. У нашій студії, нагадаю, Єрмак Нарембай, політолог. Пане Єрмаке, з приводу ось такої ініціативи запровадження двопалатного парламенту, чи має вона взагалі місце на існування в нашій державі зараз? І чи дійсно вона зможе вирішити, як ми почули, проблеми усі в роботі Верховної Ради? Чи стане вона тим, можливо, механізмом, який допоможе вирішити ось ті проблеми? Чи, можливо, є інші варіанти вирішення питань в Верховній Раді? В мірі двохпалатний парламент працює тільки в двох варіантах. Перший варіант – це федеральний варіант, це ФРГ, це Російська Федерація, це Америка.
Второй вариант – это диктаторские режимы, где президенты, диктаторы пытаются парламент превратить в марионетку, которая не самостоятельная, которая заболочена в волоките. Угу. И скорость принятия решения, она сильно замедленная. Она обязана согласовывать решение одной палаты с другой палатой и так далее. Поэтому, если Украина хочет двигаться в сторону парламентской республики или парламентско-президентской республики, это сильно ослабляет роль парламента, низводит его практически до нуля и резко изменяется дисбаланс в сторону президента. Українські громадяни розуміють, що таке двопалатний парламент? Вони зможуть розібратися в усіх плюсах і мінусах цієї системи? Чи зараз це не на часі трішки? Я думаю, що ні, але тому для цього ви і приглашаєте експертів, щоб вони могли на пальцях об'яснити суть тих чи інших пропозицій. Двопалатний парламент, на самом деле, уводит страну от тренда в сторону парламентской республики. Она ее уводит в обратную сторону. То есть тут больше минусов, ніж плюсов? Я считаю, что больше минусов. И в этом ключе, я думаю, что нужно говорить не сколько об этих предложениях, сколько о том, чтобы парламенты, Верховная Рада и местные рады были ближе к народу. Для этого нужны частые перевыборы. Например, в Америке перевыборы проходят каждые 2 года, уже 200 лет. Почему мы это не можем сделать, да еще и используя электронное голосование, когда можно с помощью смартфона, с кухни голосовать, да, или даже из Словакии или из Польши голосовать, не приезжая на свой избирательный участок. Можно делать перевыборы, можно делать довыборы, обновляя по мигающей системе, как это сделано в той же Америке, в Конгрессе США, часть парламента переизбирается, допустим, можно было бы ежегодно переизбирать определенную часть парламента. Если, допустим, в парламенте 5 лет срок, то можно было бы ежегодно переизбирать 20%, вливая каждый год свежую кровь в парламент. Вашу думку почули з цього приводу. Давайте ще зараз почуємо одну думку, тому що до нашого ефіру долучаємо політолога. Сергій Годний з нами вже на прямому зв'язку. Пане Сергію, вітаємо вас в ефірі. Доброго дня. Доброго. Отже, хотіли б і почути вашу думку з приводу того, чи може в Україні спрацювати ідея запровадження двопалатного парламенту, і чи дійсно це могло б вирішити проблеми в роботі Верховної Ради? По-перше, у парламенту не нова. Коли наші приклади Сполучених Штатів чи якихось інших держав, переважно в більшості, вони навозять приклади, і потрібно про це говорити прямо, федеративних держав. Якщо ми говоримо про двопалатний парламент і взагалі чи може це чомусь сприяти, я скажу так, що потрібно дивитися, що первинне, що вторинне. Проблема в Україні не через двопалатний чи однопалатний парламент. Проблема в тому, що в нас відбувається суцільна маніпуляція. Політичні еліти підсовують українському суспільству для дискусії, для дискурсу ті речі, які не є первинними. Первинними якість політикуму, якість і наявність політичної корупції. Ось первинні. Тому мені здається, що двопалатний парламент вкинута теза і вкинута тема для такої дискусії загальної, широкої, суспільної, експертного обговорення для того, аби прикрити наявність і продовження історії з мажоритаркою, котра все-таки буде і все-таки вона зіграє свою роль і в цілих областях, і старі народні депутати, які позабували свої округа. Ось в чому є первинна проблема. Якщо ж дійсно політики готові, або нова політична еліта готова до дискусії в цьому форматі, то звісно регіональні еліти мають бути представлені. Регіональні еліти повинні мати вплив на державу. Це децентралізація, і це той напрямок, який врятує, зрештою, Україну. Але цей шлях, на якому не можна робити крок вперед, два назад, потрібно бути послідовним. А для цього потрібна політична еліта, у котрої буде максимальний рівень довіри українського суспільства. Не так, як на сьогоднішній день, там 3-4%. Зрозуміло. Давайте тоді ще хотілося і почути вашу думку з приводу того, яким може бути рішення Конституційного суду щодо указу про розпуск Верховної Ради. Чого ви очікуєте? Який буде врешті-решт вердикт суду і які після цього можуть бути наслідки? Цікаве запитання. Дійсно, я думаю, це запитання собі на сьогоднішній є переважна більшість людей, котрі думають про майбутнє України. Мені хотілося, щоб рішення Конституційного суду було законним, перш за все. Якщо ми говоримо з точки зору законності, то
Ви однозначно повинні констатувати, і це говорять переважна більшість правників, що у питаннях законності винесення і ось цих підстав розпуску парламенту у президента є велика прогалина, тому що та мотивація, яка висунута основною, не передбачена чинним законодавством. Тому логічно було б зробити висновок, що пан президент має право, звичайно, видавати подібні укази, але в даному випадку в нього не було підстав для розпуску парламенту. Тому я хотів би, щоб Конституційний суд і судді Конституційного суду чітко зважили, що від їхнього рішення залежить доля України, і застерегти політиків старої формації, котрі дозволяють собі в ефірах різних телеканалів заявляти про те, що будуть закликати Зеленського, не зважати на рішення Конституційного суду, якщо навіть воно буде негативне для його рішення. Це взагалі антидержавницька позиція. Тому хотілося б дати можливість суддям Конституційного суду, фаховим юристам самостійно оцінити законність цього указу. Зрозуміло. З цим, власне, будемо очікувати рішення Конституційного суду. Власне, побачимо, яким воно буде. Вам подякуємо за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Я нагадаю, що з нами на прямому зв'язку був політолог Сергій Годний. Єрмак Нарембай, політолог із нашої студії. Нагадаю, як ви вважаєте, чи можемо ми зараз прогнозувати, яким буде рішення суду, враховуючи ті перипетії, які відбуваються, і те, що Андрій Парубій подав документи, де засвідчується існування коаліції? Ну, давайте просто цифри скажемо. Парубій і правящі коаліції утверждають, що є коаліція, і у них є 228 голосів. В то время как закон о регламенте Верховной Рады гласит, что в правящую коалицию могут входить исключительно фракции, но не фракционные депутаты. Исходя из этого, две фракции в сумме составляют 215 человек. Минус 3 человека еврооптимистов, остается 212 человек. 215 человек было 3 года назад, 39 месяцев назад. Хотя для сформирования коалиции требуется 1 месяц, на самом деле утекло 39 месяцев. Тут є, якщо не помиляюся, ситуація суперечлива, тому що і було рішення Конституційного суду, яке дозволяло мажоритарникам входити до коаліції. Це було немножко другое. Конституционный суд должен дать оценку именно вот в этом контексте. Плюс до сих пор не выясняется следующая картина. Почему общество и эксперты не говорят о следующей проблеме вот в этом вопросе? Куда исчезли вот эти 13 депутатов-невидимок? 228 и 215. Почему их имена не оглашаются? Паруби говорит, что они есть, но при этом имена их не оглашают. И он говорит, что эти депутаты формально вышли, но по заявлениям никаких подписей не ставили. Кто они, эти 13 человек? Но, может, в ходе судебного процесса... В этих документах как раз таки мы побачимо, какие переданы до Конституционного суда. Дело в том, что в ходе судебного процесса в Конституционном суде эти 13 фамилий должны были засветиться, должны были быть заявлены в открытом заседании. Они не были заявлены. Суд уже, судебное открытое заседание закончил, он ушел в совещательную, тайную комнату, и там уже будет производить уже совещание без сторон и без СМИ. По процессу, по законодательству, то, что документы не принесли до окончания открытого судебного заседания, они не могут рассматриваться в этой тайной совещательной комнате. Значит, следовательно, Конституционный суд не может принимать никакие там новые документы от Парубия и так далее. В конце концов, Парубий, который 3 года скрывал от общества, значит, весь список коалиций, он является источником всей этой проблемы. Есть проблема еще и в том, что оппозиция, которая выходила из коалиции, Лешко, Тимошенко, они все эти 3 года не заявляли об этой проблеме, они не подавали иски, они не говорили об этой проблеме. Здесь, получается, вопрос и договорняка возникает, того, что от общества скрывали такую важнейшую информацию, и теперь сейчас это выросло до конституционного кризиса. Кто ответит? Але тим не менше, суспільство зараз все ж таки, ми бачимо, що навіть за соціологічними опитуваннями, майже 90% українців фактично очікують і від того, власне, і дострокових парламентських виборів, що вони все ж таки і відбулись. Вони підтримують ці ініціативи, зокрема президента Володимира Зеленського. Як ви гадаєте, чи може ось це спрацювати і стати для Конституційного суду певним аргументом? Чи все ж таки це не буде мати якоїсь суттєвої сили? Це не юридичний аргумент. Тем не менее, это тоже должно быть учтено, будет учтено де-факто, хотят судьи Конституционного или не хотят, это будет, конечно же, тоже сказываться. Почему? Потому что решение Конституционного суда, вопреки ожиданиям общества, будет воспринято агрессивно.
может быть, где-то неадекватно и так далее. Поэтому Конституционный суд сегодня, исходя из всех вот этих фактов по 13 невидимкам, и которые не были представлены суду Конституционному, в широком плане опоздание на 39 месяцев, сокрытие информации по Рубиям и правящей коалиции приводит к тому, что на самом деле Конституционный суд не остается ничего другого, как вынести решение в пользу указа Зеленского. Если смоделировать ситуацию и спрогнозувати, що рішення буде винесено про неконституційність цього указу. Вибори відбудуться восени, виборчий процес буде призупинено, чи будуть якісь ще варіації? Коротенько, буквально. Якщо навіть Конституційний суд винесет рішення проти указу Зеленського, він може винести новий указ з поправками на більш пізній срок, можливо, з переносом там, на август, на сентябрь місяць. Зрозуміло. Зрозуміло, так. Дякуємо вам на цьому. Дякуємо за те, що сьогодні завітали в нашій студії. Нагадаю, що в нас в гостях був Єрмак Нарембай, політолог. Ми ж цю ефірну годину будемо завершувати. Будемо з вами також прощатися. З наступної ефірної години в цій студії зустрічайте вже наших колег. Сергій Гулюк та Валерія Сергієва з'являться в цій студії, будуть обговорювати все найважливіше.